Вітаю вас у прямому ефірі каналу ТВ4. Зустріч із народними депутатами України від політичної партії Всеукраїнське об'єднання Батьківщини Василем Деревляним, Володимиром Бойком та Михайлом Апостолом. Доброго вечора, панове. Дякую вам за те, що прийшли у нашу студію. У анонсі сьогоднішньої зустрічі, сьогоднішньої програми, ви запрошували телеглядачів до відвертого діалогу. Ваше запрошення залишається в силі? Залишається в силі. Як бачите, це перший раз ми втрьох на вашій студії, ми ще навіть прес-конференції втрьох собі не дозволяли. Тобто ви перші. Дякуємо за довіру. Раз запрошення в силі, тоді я запрошую до нашої розмови глядачів. Будь ласка, телефон студії прямого ефіру 43 39 00. Приєднуйтесь, ставте запитання. Гості обіцяли дати на них відповіді. Маємо годину часу, не будемо витрачати марно час. І одразу моє перше запитання. Щойно повернулися із Верховної Ради. До 5 березня планових засідань Верховної Ради не буде. Перед тим, як роз'їхатись по округах, депутатам все-таки вдалося розблокувати роботу сесії, трошки поголосувати і прийняти ряд рішень щодо голосування у Верховній Раді. Після того, коли ці рішення вже були прийняті, на багатьох прес-конференціях, брифінгах і представники опозиції, представники більшості говорили про свою перемогу. На вашу думку, на чию користь, на користь опозиції, влади прийняті оці рішення щодо голосування у Верховній Раді? Вашу політичну силу вони задовольнили? Будь ласка. Я хочу сказати, що об'єднана опозиція «Батьківщина», «Свобода» і «Удар», об'єднавши всі свої зусилля в парламенті, заставили більшість рахуватися з опозицією. Тобто до того часу більшість, порушуючи Конституцію, регламент Верховної Ради і все, що є, як хотіли, так і голосували. Їх просто 50 народних депутатів у Верховній Раді, і вони справлялися всіма 230 кнопками, і всі законодавство приймалося, тобто 50 депутатами. Сьогодні це було перше таке завдання об'єднаної опозиції у Верховній Раді зупинити це. Ми це зупинили. Я думаю, що це був таким першим кроком заставити більшість у Верховній Раді дотримуватися і Конституції, і законів. А в подальшому у нас ще є дуже важливих багато питань. Це є звільнення Юлії Володимирівни Тимошенко, Луценка, багато інших питань, де ми повинні теж заставити цю більшість голосувати і міняти чинне законодавство, яке вони раніше не приймали. Пане Володимир, будь ласка, ви з цього питання. Як бачимо, саме кнопкодавством попередньому скликанні приймалося ряд негативних для України і для українців законопроєктів. Це, зокрема, і Харківські угоди, це і скандальний податковий кодекс, пенсійна реформа, мовний закон, багато іншого. Тому, як казав Сергій Тимофійович, «Батьківщина» поставила перед собою мету. Декілька основних завдань, серед яких і звільнення опозиційних лідерів Юлії Тимошенко, Юрія Луценка, серед яких і скасування всіх тих псевдореформ, і серед яких, звичайно, особисте голосування народних депутатів у парламенті. Тобто одне завдання виконано? Звичайно. Виконали фактично одне із ключових завдань, і, мабуть, варто пояснити, що саме ми проголосували. Тому що всі кажуть, голосування особисте і так було передбачено в Конституції, так, але у нас в Конституції багато чого передбачено, але багато чого не виконується. Саме механізму особистого голосування в Конституції не було. Ми його передбачили в регламенті. Відтепер депутат, який не зареєструвався письмово, не зможе проголосувати своєю карткою в сесійній залі, тому що ця картка буде заблокована. Вона розблокується лише тоді, коли депутат прийде і письмово зареєструється. І про це перед початком засідання. Навіть так. Під час засідання, і про це виголосить головуючий на пленарному засіданні Верховної Ради. Якщо ж ми ж побачимо, що під час голосування хтось із депутатів голосує за іншого, відповідно, ми про це інформуємо голову чи головуючого на засіданні Верховної Ради, і він зобов'язаний такого депутата підняти, назвати, що він піднявся. Якщо ж його фізично в залі не виявиться, ця карточка знову ж таки блокується, і ми переголосовуємо питання. Тобто ми домоглися того, чого пише в Конституції. Це не була наша забаганка. Ми хотіли виконання Конституції. І саме тому блокували парламент і, добившись цього, його розблокували. Пане Василю, ви не новачок у Верховній Раді, а пан Володимир і пан Михайло вперше. Буквально кілька слів, кілька речень. Ваші враження? Ви попали на таку веселу, цікаву, неординарну роботу у Верховній Раді. Я хочу в продовження декілька слів просто сказати, що це перемога просто здорового глузду. Перемога, щоб хтось
хтось виграв, чи це опозиція, чи партія регіонів, тут немає. Сьогодні виграли ті виборці, які давали мандат тим, за кого вони голосували. І ми, опозиція, зокрема, члени партії, фракції «Батьківщина», ми собі ніколи не дозволимо віддати комусь карточку, чи взяти карточку за когось голосувати. Так, сьогодні важко буде приймати і через коліно ламати провладну партію по запомахом руки Чечетова, приймати ті закони, які сьогодні дійсно нищуть нашу і культуру, і економіку, і законодавчу ініціативу, законодавчу творчість. Всі ці питання, я думаю, так легко провладній партії сьогодні не прийде. Яке враження? Я хочу сказати, додавалося відповідальності. Хоч я завжди працював підприємцем, фермером, це непроста робота, але хочу сказати, колись я мав можливість працювати 10-12 годин, то сьогодні цього не вистачає, тому що, хочу сказати, прийти в Верховну Раду і просто нажати за те чи інше рішення, це мало. До цього йде дуже велика робота. Це в комітетах, аналітичні групи, це прийоми громадян, це висновки аналітичних різних комісій. Це навчання, це законотворчий процес. А вже і домовленість. А коли вже приходиш в Верховну Раду, це тільки вже підсумок цієї роботи. Якщо проголосуємо за, значить наша робота вдалася, цей підсумок вдався. Не проголосували, значить ми працювали, десь щось не працювали, десь щось не врахували. Ви не пошкодували про те, що пішли у Верховну Раду? Ну, наразі не шкодую, тому що займаюся справді роботою, роботою, яка мені знайома, тому що я до цього займався і зверненнями громадян, був депутатом обласної ради, був помічником народного депутата, тому для мене ця робота відома, тим більше, що я у парламенті займаюся саме питаннями регламенту, чим займався і в нашій Тернопільській обласній раді, коли був головою комісії з питань регламенту. Сьогодні до моїх повноважень відведено якраз перевірка на відповідність до регламенту, відповідність оформлення законопроєктів і постанов. Усіх, які зареєстровані в парламенті, вони всі йдуть до мене для того, щоб визначити відповідність цього законопроєкту до норм регламенту. Я два слова, якщо можна. Будь ласка. Під час початку виборчої кампанії Тернопільській обласній організації особисто мені ніхто не вірив, що пройде по округу Володимир Бойко, Михайло Апостол, але так не сталося. Бачите, повсякденна робота, і ця робота, яку вони проводили раніше, коли я був депутатом, по приймальнях виконували ті чи інші завдання, адже я був один з партії «Батьківщина» в Тернопільській області. І я охоплював по роботі всю область. І через те всі виконували, всі партійні структури виконували і допомагали мені захищати і область, і людей. І через те, я думаю, що їм на сьогоднішній день не важко, тим більше, що ми пройшли теж Тернопільську обласну раду. І я думаю, що вони на сьогоднішньому етапі не виглядають такими новачками, вони вже серйозно у справі, серйозно сьогодні вже приймають участь у всіх засіданнях, і я думаю, так і буде далі продовжувати. Дякую, нагадую нашим глядачам, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 43 39 20. Готуючись до цієї програми, буквально вчора я прочитала кілька коментарів політологів щодо спільних дій опозиції. Політолог Володимир Фасенко вважає, що опозиція у багатьох питаннях лише на публіку намагається працювати злагодженно, а конкуренція всередині опозиції існує. Політолог Дмитро Видрін вважає, що в рядах опозиції далі буде продовжуватись боротьба, тому що кожна з трьох сил має різну природу, і кожен з лідерів опозиції має президентські амбіції. Вам буде важко домовлятися в майбутньому. Так вважають українські політологи. Підтверджуйте або заперечуйте. Українські політологи теж приїжджали на терени області, коли була виборча кампанія, теж давали свої прогнози, які ніколи не збулися. Те ж саме і зараз. Однозначно, що ми є всі різні. Однозначно, що є три політичних сили. Однозначно, що кожна політична сила має якийсь період своєї діяльності. Хтось більший, хтось менший. Ось. Але на сьогоднішній день вже чітко всі усвідомили, якби всі ці політичні сили були разом під час президентських виборчої кампанії 2010 року, ми перемогли. І це кожен усвідомлює. Сам
поєдинче ніхто на майбутніх виборах не переможе. Так однозначно, може там сьогодні якісь такі кулуарні в своєму колі є амбіції, але якщо їх виносити на всеукраїнський рівень, я думаю, що ніхто не захоче сам особисто йти на президентську кампанію і знов програвати нині діючому режиму Януковича, тим більше, коли політичні сили, які входять в об'єднану опозицію, вже зустрічалися, висунули нашого лідера Юлію Володимирівну як єдиного кандидата на президентську кампанію 2015 року. Я думаю, що воно так і буде. Юлія Володимирівна буде тим єдиним кандидатом, яка переможе нині діючий режим. Нам би хотілося, щоб ці вибори були раніше. І по-іншому просто не буде. Однозначно, кожен це сьогодні усвідомлює, що тільки разом ми можемо здолати цей режим, антиукраїнський режим Януковича. Будь ласка. Ну, мабуть, мова йде в розбіжностях саме в ідеологіях і програмних засадах. Тому що справді нас, як батьківщини, так свободи і удару, всі абсолютно різна ідеологія. Але ви знаєте, сьогодні опозиція навчилася домовлятися. До сесійної зали ми заходимо з одною і тою самою думкою. Якщо до цього ми можемо дискутувати, спорити, то в сесійній залі думка єдина і думка правильна. Тому ми будемо домовлятися надалі і будемо разом працювати, тому що мета в нас одна – повалити цей режим. Ви кажете різна, перепрошую, ідеологія, але це дуже важливе питання. А немає якихось таких засад, які не дозволяють домовитися, які переступити неможливо? Я думаю, що протягом нашої роботи, протягом цих 5 років, особливо обов'язково якісь нюанси, які ми через які ми не зможемо переступити, будуть в нашій роботі. Але дякувати Богу, до сьогоднішнього дня їх немає. Ми працюємо, тому що ми бачимо перед собою мету повалення режиму. Якщо ми цей режим повалимо, можливо, тоді почнуться якісь розбіжності. Сьогодні виключно мета нас єднає. Пане Михайло. Я хочу сказати, що політика – це перш за все, в першу чергу, це мистецтво домовлятися. І сьогодні всі, хто прийшов в Верховну Раду, вони стали політиками. І вони повинні виконувати ті завдання, які дав їм сьогодні народ. Я маю, хочу сказати за опозиційні сили, яке першочергове завдання? Це дійсно змінити владу, цю антинародну, антиукраїнську, антидержавницьку владу. І я думаю, що так, амбіції якісь будуть, звичайно. Але сьогодні є 3 опозиційні сили. Є президент, є прем'єр-міністр, є голова Верховної Ради. Я думаю, що наші всі опозиційні лідери – це мудрі, люди, які вони дійшли вже до таких висот, дякуючи цим простим людям, я не думаю, щоб хтось із них було так, якщо повернутися так, як наш попередній президент, всю надію, всю віру українського народу, значить, перекреслив просто. Я просто не вірю в це, що так буде. Я думаю, що вони домовляться. Мені режисери підказують, до нас вже надійшло кілька телефонних дзвінків, і їх об'єднує одна тема, єдина тема. Запитують тернополяни, і були дзвінки із за меж Тернополя, чи можуть депутати Верховної Ради повпливати на стан і ремонт доріг тернопільських? Ну, ви знаєте, чи це взагалі робота на сьогоднішній день однозначно, якщо взяти отак сказати відверто, ні. Тому що виконавчої гілці влади, членів партії «Батьківщина» немає. На сьогоднішній день виконавча гілка влади підпорядкована все Банковій, режиму Януковича. Вони ставлять своїх намісників, вони тут працюють. Але сьогодні ми не можемо сказати, що ми не будемо цього робити. І ми вже домовилися у своїй роботі. Я, як член транспортного комітету, я ініціював звернення голові комітету про виїзне засідання комітету на терені Тернопільської області, де розглянути всю господарку, стан доріг, перевезення людей, перевезення автотранспорту, колія, аеропорт, повністю все. І через те таки перша була розмова, яка знайшла підтримку голови комітету, але на сьогоднішній день я, як народний депутат від партії «Батьківщина», сам цього в області зробити не зможу. Ось, щоб всі це зрозуміли, тому що до цього має долучитися виконавча гілка влади, облавтодори, адміністрація, всі-всі-всі структури, які б розпочали оцю спільну роботу. І ми
сьогодні робимо все, щоб цей напрямок більш розширити, щоб не тільки в області ми говорили про дороги, про ремонт дорог, про перевезення людей, про залізну дорогу сполучення, про аеропорт, адже біля міста пропадає такий аеропорт. Тобто перші такі домовленості є. Ми сьогодні з виконавчою гілкою влади домовляємося про вироблення спільного такого пакету робочого. І я буду особисто зустрічатися по цих питаннях. Це не є політичне питання, це є те питання, де я і казав, і вас в новинах це сказала. Питання номер один для нас – це є дороги. І якщо ми можемо повпливати, заставити когось, ми повинні всі разом робити, ми і будемо контролювати, ініціювати. Ви, представники засобів масової інформації, теж долучатися до цього, що ми обов'язково заставили цю виконавчу гілку влади зробити, покращити ці дороги в області. Щоб ми кожного року не жили латанням ямок, щоб нарешті побудували серйозні європейські гарні дороги. Над цим ми сьогодні працюємо. Я хочу додати два слова і сказати, що будівництво і ремонт доріг – це найбільш корупційна дія, корупційна схема. Звичайно, дороги можна будувати, але в тому випадку і мати нормальні дороги, якщо не красти різними і не відпрацьовувати різні схеми відкатів. Робити дороги так, як дійсно по якості, так, як в світі роблять. Тому що сьогодні ми багато чули, минулого року до Євро будували серйозні дороги, величезні мільярди доларів. Ми бачили величезні, але ми їздимо по цих дорогах, нам здається, ми бачимо, які ці дороги. Тому що, я думаю, там половина цих коштів не пішло. Хоча сьогодні для будівництва доріг при любому розкладі потрібні кошти. А кошти йдуть, тому що, ви знаєте, минулого чи позаминулого року прийнятий закон про відрахування із продажі пального. В принципі, область в нас теж продає величезну кількість пального, і цей процент акцизу повинен би залишатися на ремонт хоча б наших цих доріг. Десь далеко в тих владних кабінетах ці кошти зникають, десь невідомо по яких схемах залишаються, в яких кишенях, і через це ми маємо те, що маємо. Не даю перевагу дзвінкам глядачів, тому ще одне запитання. Бержанський район, село Краснопуща. Мешканець розповідає, що в селі є монастир, на території якого знаходиться психоневрологічна лікарня. І от запитання людини, чи так буде завжди, чи не відновиться історична справедливість, бо, на його думку, це би мав бути монастир, а лікарня десь в іншому місці. Чи ви знаєте, володієте? Так, я володію цією ситуацією. Це тому, що це село відноситься до округу, де я балотувався, я був в цьому селі, бачив цей монастир, бачив цю лікарню. Справді, сьогодні недопустимо, щоб там розміщався такий заклад. І, наскільки я знаю, сьогодні є приміщення для того, щоб цих людей переселити, для того, щоб монастир використовувався виключно за своїм призначенням. Сьогодні це приміщення належить до комунальної власності обласної ради. Це спільна власність територіальних громад Тернопільської області. Тому вирішальне рішення повинно приймати саме Тернопільська обласна рада. Звичайно, тут впливає частково на це і управління праці, соціального захисту, міністерство праці, але вирішальне рішення повинно приймати саме Тернопільська обласна рада. Я думаю, що можливо це питання вирішити. Ви особисто вважаєте, у який спосіб воно би мало вирішити? Я вважаю, що в таких приміщеннях заклади охорони здоров'я не повинні розміщуватись. Це є релігійна споруда, це є культова споруда, там повинні відбуватися відповідні речі. Але сьогодні, ще раз наголошую, є приміщення, куди можна переселити цих людей, не обмежуючи жодних їх прав. Особливо потрібно зберегти цей трудовий колектив, тому що сьогодні люди більше не мають де працювати в цьому селі. Але обов'язково приміщення повинно бути звільнене для церкви. Дякую. Зараз немає засідань сесії, триває робота в комітетах, триває робота в округах, законопроекти, ініціативи, над чим працюють народні депутати, особисто ви. Можливо, є якісь такі важливі, вагомі речі, про які треба сказати вашим виборцям? Ну, взагалі, згідно нашого регламенту, пояснимо для виборців, для телеглядачів вашого телеканалу, що регламентом зроблено розпорядок всіх пленарних засідань. Перший і третій тиждень ми займаємося
в Верховній Раді, в парламенті проходять сесії. Другий тиждень кожного місяця відводиться для роботи в комітеті. Четвертий тиждень, зараз проходить четвертий тиждень, це є час для роботи з виборцями. Коли в понеділок почався наш четвертий тиждень, ми Ви поїхали на округи і зустрічаєтесь з людьми. Так. Для прикладу, я працюю в своєму окрузі, провожу прийоми громадян, вже був абсолютно... Що це за робота, яка від неї користь виборцям? Сьогодні виборець чекає цієї зустрічі. Ви знаєте, коли я вперше приїхав в села після виборів, люди були здивовані. Були такі люди, які прийшли просто подивитися, чи я приїхав. Їх не турбували ніякі питання, вони просто хотіли мене побачити, тому що вони ніколи не бачили депутата в селі після виборів. Це вперше таке відбувається. Так само працює пан Михайло, так само працює пан Василь. Ми сьогодні пішли до людей, незважаючи на те, що виборчої кампанії нема. І справді цей діалог з людьми сьогодні дуже корисний, тому що є питання, які потрібно послухати, які потрібно допомогти вирішити. Сьогодні дуже багато питань вирішується на місці, в селі. Коли ми приїхали, більшість питань вирішується там. Але є й такі, які потрібно привезти до Тернополя, які потрібно тут обговорити, підготувати відповідні депутатські звернення, запити. Є й такі, що потрібно вирішувати в столиці. Тому сьогодні цю роботу ми проводимо. Пане Михайло, до вас з чим люди йдуть? Я хочу сказати, із понеділка практично кожного дня в мене зустріч, і не через те, що я люди хочуть бачити депутата, і це, напевно, більшість із них іде остання надія щось допомогти. Як сказав пан Володимир, практично 70% з тими питаннями, які йдуть люди, вирішуються на місцевому рівні. Коли викликаються представників адміністрації, пенсійного фонду, управління земель. І ми просто ці питання 70% вирішуємо на місці. Інші запитами, різними речами теж вирішуються. Я, наприклад, сьогодні скажу таку річ. Вчора в мене був прийомний день у Монастирському районі. У Монастирську прийшло більше 30 людей. Але одна річ, від якої я був просто вражений, і не тільки я. Виявляється, у Монастирському районі не залишилося ні одного гектара земель державної власності. Якщо би треба в якомусь було селі добавити, розширити цвинтар, його вже немає. Тому що голова райадміністрації практично під особисте селянське господарство і під фермерське господарство людям, які не мають відношення ні до районного центру, ні до району, десь проживають невідомо де, чи в Тернополі, чи в Залосях, чи в Ланівцях, ми на даний час це вияснюємо, роздав це все чужим людям. До речі, сьогодні був збір громадян в селі Гончарівка, і виявилося, ні голова сільської ради, ні люди не знають, що в них забрано 500 гектарів землі. Сьогодні я просто думав, як захистити цього голову адміністрації від людей. Но він випросився і дав слово, що завтра він мені дасть інформацію, що всі його розпорядження будуть відмовлені. Ну, я хоч не знаю, пройшло вже 4 місяці, на якому етапі це вже йде оформлення цих документів. Я надіюся, ми завтра перевіримо, що робиться. І таких речей є багато. Через це я завтра роблю звернення до прокурора області, просто перевірити розпорядження за останній, за минулий рік. І, в принципі, за минулий рік розпорядження по праву видачі земель, які знаходяться за межами села. Адже держава, ви знаєте, 2 роки тому дала можливість адміністраціям розпоряджатися без погодження нікого, ні сільської ради, ні місцевої ради, робити землею що хочеш. І вони використали це просто нахабно, нагло, вкрали людей землю, вкрали в тих, які все життя працювали на тій землі. Але я думаю, ми тут для того, щоб не допустити цього і щоб повернути, виправити цю ситуацію, яка сьогодні є в нас в області. Я по своїх всіх округу 4 дам запит, перевіру. Я думаю, пан Володимир Тимофійович взагалі по області візьме контроль, і ми будемо старатися навести в цьому порядок, тому що сьогодні в Україні лишилося одне – земля. Одне дорогоцінне, яке земля, яке буде годувати, наприклад, майбутнє. Дякую за відповідь. Ваша думка щодо роботи в округах, але найперше є телефонний дзвінок особисто до вас. Телефонував брат Марії Деркач, молодої тернополянки, яка нещодавно померла. Він дякує вам за допомогу і запитує, працювала у Тернополі комісія Міністерства охорони здоров'я, і вона прийняла рішення, що за її рішенням, за її висновками є порушення з боку медичних працівників, і от брат цікавиться, чи буде виконане це рішення, чи будуть покарані люди, яких там називали, чи ви будете це контролювати? Ну, однозначно, я зробив депутатське звернення, і я контролюю хід цього звернення, я маю проміжну відповідь. Однозначно, що мені в цій відповіді дуже багато дечого не подобається,
не подобається те, що на сьогоднішній день силові структури перекривають там головного лікаря, а це переводить стрілки на підлеглих, і другі, треті, четверті. Ось, і я думаю, я би хотів, щоб ті, хто має серйозно розібратися, мають сказати, хто винуватий, і зробити так, щоб більше такого не було. Ось, це дуже прикрі такі випадки, коли в нас в Тернополі такі стаються випадки в лікарнях, і десь лікарі самоусуваються, хто б там не був, від допомоги. Це неприпустимі речі, і ми би хотіли, щоб це дійсно серйозно було питання розібрано. Але якщо от взяти всі проблемні питання, вони зводяться до одного – безвідповідальна позиція всіх силових структур. Тобто на сьогоднішній день ніхто не хоче перевіряти цих дорожників за ці за відмивання грошей, не хоче перевіряти голів адміністрації, які роздерибанюють землю, адже в нас в області, по моєму зверненню, минулі роки вже дуже багато людей розікрали цю землю в Кременецькому районі, в Підволочиському, в Лановецькому, де родичі голови адміністрації, багато інших, порозкрадали ці землі. Тобто все це є. І через те сьогодні, через те, що бездіяльні ці структури, які би мали наводити згідно чинного законодавства лад, вони би так б не було. Якщо взяти от по Бережанському районі цей випадок, перше, що би мало хто допомогти, райдержадміністрація спільно з районною радою врахувати позицію громади, звернутися до обласної ради, щоб вже терміново передали це переміщення і поміняли, і віддали монастирю, а лікарні знайшли місце. Але вони не хочуть цього робити. Знаєш, що до цього будемо підключатися ми. Але це їхня повсякденна робота. Вони за це з держави отримують кошти, щоб цій громаді, де вони є керівниками, допомагали вирішувати всі ці питання. Я думаю, що ми долучимося і до цього, і до багато інших питань, адже люди сьогодні до нас йдуть. У мене теж є в зв'язку з тим, що Володимир Бойко має свій округ, Апостол має свій, а три інших є незайняті. Через те три інших – це є мої округи, це є місто Тернопіль, Південний Чортківський і Північний з Баразький. І через те я теж, ми всі разом працюємо, щоб допомогти, щоб не розграбовували область, допомогти кожному жителю від цього свавілля нинішньої влади і допомогти вирішити якось ці питання. Ще одне питання, з яким надійшло кілька телефонних дзвінків. Дуже багато люди говорять про пенсійну реформу і запитують думку вашої політичної сили, чи будете ви ставити питання у Верховній Раді про її скасу. Це питання стояло в нашій програмі, коли ми йшли на вибори, і поряд з всіма іншими, і з тим недоловим податковим кодексом, і пенсійною формою ми будемо робити все, щоб вона була скасована і була прийнята така, яка б не ображала жодного жителя України. Адже сьогодні пенсійна реформа, зроблена теперішньою владою, так, це не реформа, це просто добавлено віку. Як жінкам, так і чоловікам, і все. А різні страхові, інші речі, які працюють, подивитися. Адже велосипеди не треба думати, подивитися, як роблять в світі. Пенсійна реформа, це в такому випадку повинна так закінчуватися, дійсно. А починатися з того, щоб було кому наповнювати цей пенсійний фонд. Якщо не працює економіка, якщо немає середнього класу, а є у нас в Україні тільки так, невелика кількість дуже багатих мільярдерів і величезна кількість пенсіонерів і безробітних, або малозабезпечених. І це державі вигідно, тому що бідними і малозабезпеченим, і пенсіонерами дуже легко маніпулювати. Добавив 10 гривень пенсії при інфляції 20%, і, звичайно, вже ощасливив народ. Не всі це люди розуміють, що це означає. Сьогодні пенсійна реформа – це забезпечення людей роботою, щоб вони мали можливість заробляти велику зарплату і відчисляти великий процент в пенсійний, наповнювати пенсійний фонд. Тільки в цьому буде полягати пенсійна реформа. Час невблаганний, у нас дуже багато питань. Сьогодні поширилась інформація про те, що фракція «Батьківщина» у Верховній Раді почала збирати підписи про відставку уряду Азарова. Першими підписали Яценюк і Турчинов. Чи це насправді так? Чому це сталося? І чи не залишиться ця дія опозиції декларацією? Це справді так. Сьогодні «Батьківщина» зранку отримала підписні листи для того, щоб висловити свою ініціативу щодо відставки уряду. І ви знаєте, сьогодні є досить багато підстав
для того, щоб цей уряд пішов у відставку. Це вже говорили про пенсійну реформу. Хочу, до речі, сказати, що питання пенсійної реформи сьогодні дуже сильно турбує наших громадян, тому що на кожному прийомі громадян є не менше 3 людей, які приходять лише з цього приводу. І багато інших питань. Сьогодні ми бачимо, що відбувається з державою. Сьогодні фактично вся економіка побудована виключно на сім'ї Януковича. А повинно бути зовсім по-іншому. Повинні бути гроші і для дороги, і для школи, і для пенсії, і для зарплати. І більше того, мене турбує, який буде підхід керівництва Верховної Ради, голови особисто Верховної Ради до прийняття цих підписів і до винесення цього питання на розгляд в сесійну залу. Адже ви пам'ятаєте, що в січні місяці, в кінці січня ми також збирали підписи для того, щоб скликати позачергову сесію. Однак хтось, невідомо хто, за чиїм дорученням, почав перевіряти ці підписи і казати, що вони не відповідають дійсності. Ви знаєте, я як член регламентного комітету звернувся до голови Верховної Ради для того, щоб він мені пояснив, хто проводив цю перевірку, як прізвище і посади цих посадових осіб і яким методом вони це робили. Тому що сьогодні це можна провести виключно експертизою, на яку є визначена певна процедура. І відповідь прийшла до мене взагалі формально, що про цю перевірку в відповіді взагалі нічого не сказано. Просто сказано, що депутати звернулися, користуючись своїм правом, визначеним Конституцією. Чи не буде зараз ситуація подібна з цими? Ситуація може повторюватись, тому що владі невигідно піднімати сьогодні ці питання. Але ми будемо добиватися все ж таки, якщо буде потрібно, ми кожен особисто, так як це було на одному із останніх пленарних засідань, особисто будемо в сесійній залі на трибуні підписуватися під телекамерами, під фотокамерами для того, щоб показати, аби не було сумнівів, що ми підписувалися особисто. Нещодавно президент України Віктор Янукович підсумував роботу за 3 роки перебування на посаді. Оцінку не давав, хіба що лінивий. Опозиція має своє бачення цих результатів. Яке воно? Ну, я хочу сказати, що декілька місяців назад він виступав на засіданні уряду. І на засіданні уряду критикував уряд, що жодна реформа не пішла. Тобто якісь таких покращень він теж не бачить. Він висловив дуже серйозну критику. І тут через 2 місяці сталося зовсім по-іншому. Ну, це таке шоу придумало оточення президента. Ніхто не зміг задати запитання такого справедливого, як сьогодні вимагає сьогодні нинішнє життя. Люди були завезені, і через це було просто шоу. Хвалитися нині діючому президенту немає чим. Свою діяльність, свою роботу він розпочав з репресій, запроторивши нашого лідера Юлію Володимирівну Тимошенко в тюрму. Вже які кримінальні справи тільки не порушувалися про нашого лідера. І кіотські гроші, і машини для сімейної медицини, і хто чого тільки зараз про вбивство Щербаня. Тобто, не дивлячись на те, що в Європі говорить одне, а приїжджає Генеральна прокуратура, робить зовсім по-іншому. Чому? І я вважаю, що так далі теж не може продовжуватися. І те, що на сьогоднішній день опозиція розпочала збір підписів по відставці уряду, якщо вона буде єдина в цьому питанні, ми зробимо в парламенті все, щоб, адже якщо взяти нескликання сесії на вимогу 156 депутатів, це був перший раз в історії незалежності України, де голова Верховної Ради порушив чинне законодавство і не скликав. Я думаю, що більше опозиційні сили не дозволять, щоб такі речі відбувалися в парламенті. Тому що, якщо це дозволити, це вже тоді не буде принциповою позицією, і це вже зовсім по-іншому піде ситуація. І через те, якщо це позиція трьох політичних сил, то ми зробимо все, щоб це питання винеслося на сесію Верховної Ради, і цей уряд був усунутий від влади. Ми мусимо перерватися на коротку рекламну паузу, але спочатку від глядачів є 2 коротких запитання до вас, пане Володимиру, і 2 короткі відповіді. Чи це можливо, чи ви можете тут допомогти? Село Будилів, ваш округ, дорога до села, люди просять. І друге, чи можете ви вплинути на те, аби у Кутківцях виділили землю під кладовище?
Я думаю, це питання, і перше питання, і друге досить актуальне. Якщо говорити про дорогу, це ми вже сьогодні зачіпали це питання в нашій сьогоднішній передачі, і я тоді не мав можливості сказати, але я думаю, що тут важливо, щоб все ж таки ми підійшли до тих підходів формування бюджету, які були запропоновані Юлією Тимошенко. Тобто формування бюджету знизу до гори. Влада повинна зрозуміти, що її основне завдання – забезпечити виконання всіх потреб громадян. Саме ці потреби, включаючи дорогу, школу, садочок, лікарню, вони сьогодні є. І влада не спроможна сьогодні це робити. Тому, якщо вона цього не може робити, нехай вона йде, прийде інша влада, яка зможе це робити. Що стосується кладовища, то це досить актуальне питання, тому що ми бачимо, що сьогодні це проблема всього Тернополя. Це не проблема Кутковець. І я, наскільки я знаю, є певні проекти в міській раді щодо відведення ділянки попри львівську трасу. І я думаю, що тут громада повинна зрозуміти. Для мене особисто, як для людини, яка має відношення до Кутковець, адже в мене там проживає бабця, звичайно, хотілося, щоб ця земля збереглася, тому що до сьогоднішнього дня не розпайований колишній радгосп Тернопільський. Але коли є суспільна потреба, тут всі люди повинні зрозуміти, і ця земельна ділянка під кладовище повинна бути виділена. Дякую вам за відповідь. Ми знову у студії у прямому ефірі каналу ТВ4. Зустрічі з народними депутатами України, представниками політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». І найперше прошу вас відгукнутися на телефонні дзвінки глядачів, які надійшли до нас впродовж рекламної паузи. Перший дзвінок. Чому одноразові виплати дітям війни не виплачують навіть за рішенням суду? Зверталися в обласну державну адміністрацію, там сказали, що немає грошей. Ну, в зв'язку з тим, що нині діючий уряд Азарова звернувся до Конституційного суду, який протлумачив це зовсім по-іншому, не так, як за уряду Тимошенко. За уряду Тимошенко Конституційний суд прийняв рішення, що якщо є стаття, є прийнята, є кошти, треба виплачувати. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день без грошів'я докерувалися, і вони ще зробили звернення до Конституційного суду, і Конституційний суд зробив таку добру послугу нині діючому уряду, що в ручному режимі, якщо є кошти, виплачуйте, якщо ні, значить не виплачуйте. Ми категорично проти того, і ми будемо робити все, щоб це було змінено. Будь ласка. Великою проблемою нашої держави є те, що для того, щоб шикарно жила сім'я Янукович, для того, щоб забезпечувати Межигір'я, вони сьогодні познімали всі можливі надбавки, премії і інше. Коли я був понеділок у Зові, мені дали наказ начальника районо, де чітко пише, зняти можливі, ну, майже всі можливі надбавки вчителям. Куди сьогодні йти вчителю, коли в нього забирають захищені статті зарплати. Ви розумієте, знімають не тільки надбавки, а знімають і відрядження. Це коли вчитель везе дитину на Олімпіаду, повинен вести за власні кошти. З цього приводу ми готуємо спільне депутатське звернення. Я хочу нагадати, що ми спільно зверталися, розпочали свою депутатську діяльність із депутатського запиту щодо заборгованості зарплат бюджетників. Адже проблема існувала справді. І формальний підхід правоохоронних органів, вже про це сьогодні говорив Василь Тимофійович, сьогодні призводить до того, що прокуратура не реагує на ці звернення, на ці запити. Я вже підготував звернення і подав звернення Генеральному прокуратуру, що саме щодо вирішення і покращення цього розгляду депутатських звернень і взагалі заяв громадян. Тернополянин Олег запитує, чи можливо зупинити хабарництво серед медичних працівників та здирництво у аптеках? Ну, знову ж таки, це залежить від самих людей. Якщо б люди не давали, люди і не будуть брати. Звичайно, знову ж таки, повинні втручатися і правоохоронні органи, але і в першу чергу це повинна працювати державна система, державна машина, яка повинна забезпечити лікаря до такої можливості, щоб він не хотів брати цього хабара. Без державної страхової медицини практично це дуже важко зробити. І сьогодні, напевно, невигідно державним чиновникам робити щось, щоб покращення було дійсно якусь реформу, справжню реформу в медицині. У них реформа продовжується так: скоротити лікарні, скоротити ФАПи, значить, перевести це в обласний центр. Що буде робитися в віддалених селах, що буде робитися в віддалених районах, це нікого не цікавить. І я, наприклад, хочу сказати, недавно, позаминулого тижня був в Копичинецькій лікарні, прекрасна лікарня, а стоїть питання її закрити. Просто прекрасна, нова, можливо, одна з самих новіших, в 85-му році побудована. Але ми спільно із колективом десь знаходимо, і будуть якісь питання, щоб вирішити цих питань, ну, і я думаю, ми всі разом будемо дійсно до кінця захищати, щоб ці лікарні, які сьогодні працюють, які сьогодні є кадри, нормальні, там десь зберегти, ну, щоб вони працювали.
Я хочу сказати, що Юлія Володимирівна, коли була прем'єром, вона розпочала цю роботу разом з нашою командою, командою «Батьківщини», про підняття зарплат повністю всім. Зверху, з міністрів і донизу стосувалося аж до вчителя, фельдшера цього в селі. Тобто, щоб оці чиновники, отримуючи відповідну заробітну плату в першу, не брали оцих хабарів від людей, а допомагали вирішувати ті чи інші питання і працювати згідно своїх функціональних обов'язків. Але, на превеликий жаль, тодішній президент наклав вето на рішення тодішнього уряду Юлії Володимирівни, і це не пішло. Тобто, лише в такий спосіб достойна заробітна плата кожного зменшить оці негативні речі, про які запитував телеглядач. На початку цього тижня, у понеділок, прес-служба Тернопільської обласної державної адміністрації офіційно оприлюднила інформацію про те, що у Києві очільник області, голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян зустрічався з народним депутатом України, членом Комітету Верховної Ради України з питань транспорту і зв'язку Василем Деревляним. Там перераховано, які питання розглядалися, і в офіційному цьому повідомленні йде мова про те, що Валентин Хоптян оголосив, що він готовий співпрацювати з усіма депутатами від Тернопільщини, незалежно від політичної приналежності. Чи насправді була ця зустріч? Однозначно, така зустріч була, тому що виникло перше таке дуже серйозне проблемне питання – це обласна адміністрація, це чиновники обласної адміністрації відмовилися подавати до Кабміну документи на фінансування двох недобутків будованих шкіл, це в Оришківцях і Гореглядах, це Гусятинський район і Монастириський. Була така заява розповсюджена підлеглими Хоптяна, що це є округ партії «Батьківщина», «Апостола», і ми фінансувати тих шкіл не будемо. Ну, однозначно, що ми зразу розпочали відповідну роботу по вирішенню цього питання, і відбулася така зустріч, де я особисто заявив, що цього не потрібно робити, діти, це є діти, тут не потрібно чіпати політику. І хочу вам сказати, після цієї розмови по школах і ряду інших питань, я зараз кажу, все ж таки голова адміністрації зателефонував і сказав, що ці дві школи включені в перелік фінансування, і це буде добре, що їх ці діти, які живуть в цих селах, будуть в ближчий, напевно, час ходити до нової добротньої школи. Я особисто теж піднімав питання по виїзному засіданню комітету, по дорогах, по колії, по аеропорту. Я піднімав питання по землі, яка на сьогоднішній день є проблемна. Я піднімав питання про заробітну плату вчителям, лікарям і іншим, що є знову не виплата. Я піднімав питання те, що на сьогоднішній день великі латифундисти знищують малі фермерські господарства в селі, пропонуючи людям більшу винагороду за паї, знищують малих мали господарства в селі. Адже чи є фермер, чи мале сільськогосподарське підприємство, чи навіть велике, яке має 2-3-4 тисячі гектарів. Він допоможе школі, лікарні, садочку, релігійній громаді. Коли цього немає, то і людині немає, і села немає практично. А ще закриють ФАП, школу, лікарню. Ну, село пропадає. І через це є теж питання. Нас чергове питання – це є те, що на сьогодні в нас в кожному районному центрі відсутні каналізаційні споруди. Це теж є біда, адже все в річки йде. Тобто, виключно оці питання, тут зовсім ніякої політики, чи тим більше, що ми, народні депутати від області, завтра люди скажуть, хлопці, ну ви ж не тільки політикою займаєтеся, але десь і займаєтеся іншими справами. І через те оці питання ми обов'язково будемо контактувати з всіма, хто має можливість їх вирішувати, і будемо разом спільно робити і лобіювати ті питання, захищати, робити все, щоб до області інше ставлення було, щоб ми ці питання вирішували. Я добавлю декілька слів. Якщо виникне питання заведення інвестора, запропонувати йому нормальний бізнес-план. Ви розумієте, ми, хочу ще раз сказати, як казав Василь Тимофійович, ми не виконавчий і ми не маємо своїх людей в виконавчій владі. Це потрібно різні погодження. Ми просто можемо контролювати, щоб цей інвестор зайшов. А проєктів у нас є багато, щоб від нього не вимагали хабара, щоб не вимагали наперед відкату, щоб в нього дійсно ми йому дали гарантію.
разом із виконавчою владою, що він буде нормально працювати. Ми будемо над тим працювати. Сьогодні інвестор тікає з України, тому що він не бачить майбутнього, він не бачить нормальних законів, він не знає, що буде завтра. І сьогодні не тільки знищені третина золотовалютних резервів, сьогодні практично 70% інвестицій вже відійшло на інвестор втік з України. Тому що важко, Україна працює не по правилах, по бандитських законах, по бандитських правилах, ніякий нормальний зарубіжний інвестор працювати в Україні не може. Ми це повинні змінити, терміново змінити, дати гарантію, тому що ні одна в світі країна без інвестицій, без гарантій, без кредитів Міжнародного валютного фонду працювати не може. Я хочу сказати одну дуже цікаву річ. Коли 2 тижні назад до нас приїхали в Україну представники Міжнародного валютного фонду, вони приїхали машиною А6-ю. Вийшло 4 чоловіки, чекають, і уявіть собі ситуацію, їдуть просящі. Один просящий, машини ціни безмежної, охорона, захист від мобільних телефонів. Їдуть, і ці люди так дивляться на цих просящих і, напевно, подумали, хто в кого повинен просити. Знаєте, треба жити якось скромніше, треба жити по можливостях, треба дати людям працювати, а потім, ну невже ж, для чого було прем'єр-міністру їхати із 50 машин чи 25 ескорту і показати, якими просящі. Сьогодні впродовж дня дуже багато інформації з'являлося в різних інтернет-виданнях стосовно ситуації, стосовно вашого лідера. Знову багато говорили про здоров'я. Не можу не запитати, можливо, ви знаєте інформацію. Німецькі лікарі наполягають на тому, щоб лікування продовжувалося в стаціонарі. Лікарі Міністерства охорони здоров'я кажуть, сьогодні скільки заяв зроблено, що можна повернути в колонію і там продовжувати лікувати. Можливо, ви щось знаєте таке, чого не було сьогодні в інтернеті? Це не є лікарі, які приймали клятву Гіппократа, це є працівники Банкової, де адміністрація президента сказала так зробити, і ми це побачили, коли нині діючий президент, як кажуть, спілкувався з цілою країною, де його запитали, і він дав вказівку зняти камери, і зразу ж тут же були камери в палаті зняти. Так, сьогодні приїхали лікарі, але вони вже черговий раз приїхали. Ми знаємо, що декілька днів вони приїжджали, їх туди не допускали. Ми знаємо, що кардинально відрізняється позиція німецьких лікарів і лікарів Міністерства охорони здоров'я. Це є кати, які хочуть закатувати нашого лідера Юлію Володимиру Тимошенко в тюрмі. І через те вони абсолютно на нічого не зневажають. Якщо відповідні люди приїжджають, досвідчені світу, і кажуть, що це неможливо навіть в цій лікарні надавати добру допомогу, а наші кажуть, що і в тюрмі можна це робити, ну ви вибачте, вони виконують завдання Банкової, щоб знищити там нашого лідера, але напевно так не вийде. І ми вже знаємо результати зустрічі з нині діючого президента з лідерами Європейського країн, де вони чітко поставили йому завдання, щоб по Юлії Володимирівні і по Луценку, по звільному, по лікуванню, по гідному лікуванню. І я думаю, що так і буде. Не вийде так, як сьогодні заявляють лікарі Міністерства охорони здоров'я. Телефонний дзвінок від мешканців Тернополя, які кажуть, що намагалися вирішити це питання, нічого не вдалося, дочекалися ефіру депутатів Верховної Ради. Лепкого 5-6 років, розрито майданчик, де текла каналізація, не заасфальтовано, і люди просять допомоги у вирішенні цієї проблеми. Тут люди можуть просто звернутися до нашої громадської приймальні. Наприклад, мені ця проблема була невідомою. Наша громадська приймальня щодо нас трьох знаходиться в місті Тернополі в колишньому готелі «Україна», це 3-й поверх. Там постійно сидить наш юрист, він є моїм помічником-консультантом. Так само громадські приймальні діють і в кожному райцентрі. Всі вони знаходяться в наших партійних офісах. В Тернополі бульвар Шевченка 22-23, кімната 82. 52-24-19, телефон. Прошу, зробіть звернення, ми зразу миттєво звернемося до тих структур, які б вжили заходів, щоб вирішити це питання. 7 хвилин до завершення програми. Ще є одна тема, яку би я хотіла з вами обговорити. Ситуація у Тернопільській обласній раді щодо введення нових депутатів та продовження роботи ради. Позиція партії «Батьківщина». Я хочу сказати, що ми після виборів до Верховної Ради в 2012 році
після перемоги в області, де в нас по 5 округах всі пройшли націонал-патріоти. Область, в області перше місце здобула партія «Батьківщина», друге – «Свобода», третє – «Удар». Кардинально змінилася підтримка жителів області політичних сил. На сьогоднішній день обласна рада, і це наша позиція, у 2009 році прийшла з порушення чинного законодавства. Там є політичні сили, які на сьогоднішній день в області є політичними банкрутами. Вони не захищають області, не захищають жителів. І ми готові йти на перевибори. Але в зв'язку з тим, що ми разом працюємо у Верховній Раді, ми цього питання не торпедуємо. Ми підемо на вибори, коли всі будуть готові. Але нам здається, що чим скорше, тим краще. Це було і краще для області. Ми б тоді трьох політичних сил, «Батьківщина», «Свобода» і «Удар», мали 2/3, і нам тоді б легше було захищати інтереси як області, так і кожного жителя. Будь ласка, пане Олег. Такий орган місцевого самоврядування, як обласна рада, ніколи не повинен займатися політичними чварами, а повинен займатися господаркою області. Бачимо, що сьогодні відбуваються виключно політичні суперечки, і неприйнятий бюджет, єдиний неприйнятий бюджет в Україні, сьогодні стосується саме Тернопільської обласної ради. Що цікаво, депутатів немає суттєвих зауважень до цього бюджету, їх і не може бути, тому що переділити, що там вже є, а це тільки зарплати, енергоносії, там деякі інші витрати, немає чого ділити. Якби обласна рада сказала, що от за цих 3 роки ми забезпечили надходження до бюджету, які хочемо переділити не так, як хоче адміністрація, звичайно, були б порозуміння з нашої сторони. Але сьогодні обласна рада виключно повинна працювати. Нас вже неодноразово запитували, що потрібно зробити. Це дуже просто. Просто потрібно прийти в сесійну залу. Це сьогодні є діючих обраних депутатів 89, приймається рішення 61 голосом, і просто проголосувати за бюджет і розблокувати роботу обласної ради, минуючи власні амбіції певних осіб і певних політичних партій. Якщо можна, я добавлю, прикро, звичайно, чути і знати те, що єдина область, де обласна рада не проголосувала за обласний бюджет. Хочемо сказати, що в сусідній, не менш опозиційній області, це Івано-Франківська, Львівська, нормально проголосовано. На жаль, наших представників там немає в цій обласній раді, як сказав Василь Тимофійович. Але хочу сказати, всі, у всіх районах, всі наші фракції повністю, 100% підтримували районні бюджети. Звичайно, це, хочу сказати, коли амбіції будуть вищі за розуміння цих проблем, які сьогодні є в області, за розуміння цих потреб, які сьогодні в області, питання не вирішиться. Я вважаю, що ці амбіції окремих політиків потрібно десь поставити на другий план, і можливості всі працювати є, депутатів є більше, і всі вроді хочуть робити. А то в нас так робиться, знаєте, на всіх екранах сьогодні є Володимир Олійник. Він завжди має одну відповідь, яке питання не задавали. На городі гарбузи, а у Києві дядько. І в нього це є питання завчене, і він на всі питання. Хочете про політику, хочете про економіку, хочете про кримінальний кодекс, хочете про різні речі. І сьогодні, якщо ми так будемо відповідати, якщо будуть такі домовленість, і сьогодні в обласній раді, звичайно, треба щось робити. Треба, щоб обласна рада працювала, тому що від цього жителі області, особливо бюджетники, комунальна служба, від цього саме більше потерпає. Наскільки, це треба виправити. Наскільки реальні перевибори обласної ради? Перевибори можуть вже відбутися, якщо буде бажання тих політичних сил, які на сьогоднішній день, з ними ми спільно разом в парламенті тримаємо удар і боремося з нині діючим режимом Януковича. Якщо така добра воля буде всіх, ми готові йти на вибори і разом трьох перемагати, домовлятися і захищати інтереси області. Я хочу теж сказати, в нас в області 7 голів районних рад. У нас в кожній районній раді фракції великі, по 20, по 24 депутати. І якби наші не прийшли на сесії районних рад, а вказівка була йти і голосувати, критикувати цей бюджет, бо це дійсно є антинародний бюджет, антисоціальний бюджет, ось. Але ще не прийняти оцього мізеру, це є ненормально. І якби наші не пішли, в більшості районів би теж не був прийнятий. Але це ненормально, тому що є ті люди, які чекають зарплати, навіть тієї мізерної, і ми зробили все, щоб це відбулося по районах. В області в нас немає жодного депутата, і через те ми за це не відповідаємо. Будь ласка, пане Володимир, у нас хвилина до завершення. В будь-якому випадку
вибори до обласної ради є неминучими, тому що скликання не може, термін дії обласної ради не може перевищувати визначений Конституцією термін. Тому вибори будуть обов'язково, якщо не зараз, то трошки пізніше. І вони будуть, новий склад обласної ради буде діяти зовсім недовго. Це буде або рік, або може і менше. Тому що в 2014 році будуть проведені одночасно всі місцеві вибори до всіх органів місцевого самоврядування. І ще одне запитання, яке надійшло від мешканця Бережан. Чоловік запитує, він чув, що за пісок, який використав тільки Тернопіль цієї зими, міська рада винна 3 мільйони гривень. Людина запитує, чому, за що, кому винні, якщо в області є свої кар'єри, називає приклад Бережанського кар'єру, який продають за безцінь, а ми мусимо купувати пісок так дорого. Ну, це є ненормально. Чи ви знаєте? Це є ненормально, це якраз і надходження до місцевих бюджетів, і треба припиняти практику завезення з інших областей, треба припиняти практику, що зареєстровано підприємство в іншій області, а тут воно працює, вивозить все з області. Це треба припиняти, треба допомагати своїм підприємцям, які тут зареєстровані, створюють нові робочі місця, платять податки, тобто їх треба підтримувати. І ще одне запитання. Сьогодні дуже багато запитань стосуються кладовищ. Глядачка запитує, чи ви знаєте, володієте інформацією, чи передбачено розширення Миколинецького кладовища, тому що уже хоронять людей на дорогах, немає місця, чи просто будуть закривати це? Ми цим питанням на сьогодні не володіємо, але коли є це запитання, ми завтра, хтось із нас піде на зустріч з міським головою, і ми обов'язково піднімемо це питання, адже жителі міста турбуються. Я думаю, що міська рада має дати таку інформацію, що нема чого турбуватися, все буде добре і турбуватись не потрібно. Я дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, сьогодні у студії, у прямому ефірі була зустріч із народними депутатами України, представниками політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщини» Василь Деревляний, Володимир Бойко і Михайло Апостол. Дякую глядачам, які були впродовж цієї години разом з нами. Залишайтеся з каналом ТВ4, ще маємо для вас багато цікавого. Будьте здорові. До побачення. До побачення.